Врожайний рік. Таким вважається 2021 для пізніх культур – соняшника та кукурудзи. Зокрема, кукурудзою цьогоріч на Дніпропетровщині засіяно майже 300 тисяч гектарів. З них планують зібрати до 1,5 мільйона тонн зернової культури. Урожайність вищу за торішню очікують і в Україні. Прогноз – до 36 мільйонів тонн валового збору. Усе завдяки сприятливим метеорологічним умовам, акцентують аграрії. Наступний наш репортаж із кукурудзяних полів. Ну, на даному качану це 14, в погані годи вона може 12 закласти. Ну, а по цьому полі я дивився від 14 до 18 рядів. Ну, зерно нормальне, зараз фаза молочно-воскової стиглості, ще далиться. Ну, думаю, на кінець вересня буде готово. Василь Гурін, керівник фермерського господарства КСГ «Дніпро», очікує цьогоріч вдалий урожай кукурудзи. Розказує, через примхи погоди основна посівна кампанія припала на початок травня. Це вже були пізні строки. Однак згодом погода змінила гнів на милість і забезпечила для качанів достатньо вологи та умови для вдалого запилення. І основний момент – це період цвітіння, щоб не було температури вище 30 градусів Цельсія, тому що тоді проходить погано запилення. Те, що ну, було минулого року, це була одна із причин недобору високого недобору врожаю. Ну, цього року були сприятливі умови, так що, думаю, буде врожай добрий. Кукурудза просто на сьогоднішній дуже в гарному стані. Висота кукурудзи, я не пам'ятаю, за останні 10 років, щоб вона вище 3 метрів була, ну, до 2,5, 2,60, 2,70. В цьому році 3,5 метра. Тобто облистяність неймовірна, висота, прогнози хороші. У 2020-му через несприятливу погоду Василь Гурін збирав із центнера всього понад 2 тонни кукурудзи. Цьогоріч планує зібрати в засіки втричі більше. Хороші роки, маса тисячі може бути і 400 грам, поганий 200 грам. Це маса тисячі насінин. Це показники, можна сказати, в 2 рази. Ну, різниця. Оце може в 2 рази і врожайність, тільки за маси тисячі. Якщо буде добрий налив, то я думаю, це поле тонсім воно нам дасть. В Інституті зернових культур Національної академії наук України наголошують, стан посівів кукурудзи в області неоднозначний. Зокрема, на півдні регіону через поверхневу кореневу систему та дефіцит вологи зерно дозріває повільно. А от в центрі, на заході та півночі для біологічної стиглості кукурудзи всього вдосталь. На сьогоднішній день я хочу сказати, що більшість районів, тобто стан посівів в більшості районів задовільний. І тільки критичний на півдні, де у нас запаси в метровому шарі 30-32-35 міліметрів. А треба, щоб були на сьогоднішній день по середнім багаторіччям 63. Тобто випаралось більше, ніж потрібно, щоб знаходилося. А от якраз центральна частина і північна області, там запаси вологи дуже гарні, навіть більше, ніж багаторічні, тому там все добре. Тому в середньому, я думаю, що буде урожай по області дуже гарний. Цьогоріч на Дніпропетровщині під кукурудзою майже 300 тисяч гектарів. Середня очікувана врожайність з гектара до 5 тонн. В Україні загальна посівна площа кукурудзи понад 5 мільйонів. Тож валовий збір головної експортної культури перевищить показник рекордного 2019 року і складе десь 35-36 мільйонів тонн. Так оцінюють майбутній урожай кукурудзи вчені Інституту зернових культур. За радянських часів, 1985 році, рекордний урожай всього Радянського Союзу, валовий збір був 16 мільйонів тонн. Україна зараз збирає в 2,5 рази десь більше, ніж колись Радянський Союз, всі республіки разом. Тому у нас є перспективи, тобто поки що навіть глобальне потепління на цю культуру якби впливає, ну не так суттєво. Тому є перспективи і подальшого зростання урожайності. В Українській зерновій асоціації також акцентують цьогоріч. Метеорологічні умови дають надію на гарний врожай кукурудзи по всій країні. Тож можна припустити, прибутковість фермерів теж покращиться. Однак остаточно про врожай 2021 можна буде казати лише тоді, коли його зберуть. Адже мінлива фортуна може внести свої корективи будь-якої миті, зазначають аграрії. Валентина Максимович, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».